Я вітаю вас у Києві 10 ранку. Це 137-й день війни. На інформаційному фронті зараз працюють команди фактів ICTV та Вікон СТБ. І ось за останніми даними уже 6 загиблих і 5 поранених в результаті нічного влучання у 5-поверхівку в Часовому Ярі. Це Бахмутський район Донеччини. Росіяни вдарили по місту з ураганів. Було щонайменше 2 ракети, повідомляє голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. 2 під'їзди зруйновані повністю. Під завалами досі перебуває 30 людей, зокрема й 9-річна дитина. На місці працюють рятувальники, їм вдалося встановити контакт з 2 потерпілими, але поки їхня доля невідома. Ну а в Костянтинівці на Донеччині росіяни вбили людини, ще 18 мирних жителів поранені. Щонайменше півдесятка прильотів по житлових кварталах лише за один день нарахувала напередодні обласна влада. Понад 10 разів ворог обстріляв Авдіївку. У Мар'їнці загинула людина. У Красногорівці під час російської атаки загорілися поля. По звільненій Павлівці Вугледарського району загарбники випустили ракету. Зруйновано будинок. Але минулося без потерпілих. Один загиблий і один поранений у переїзному Бахмутського району. Під постійним масованим вогнем росіян і місто Слов'янськ. Звідси дивіться спеціальний репортаж Олега Корнієнка. Традиційно у ці спекотні липневі дні Слов'янськ 7 років поспіль святкував, відзначав річницю деокупації від російських загарбників. Та цьогоріч тут зовсім не святково. Фронт буквально за десятки кілометрів, і місто знову під ударом і знову може опинитися під окупацією. Околиці самого міста вже палають та вибухають. За Слов'янськом цілодобові бої. Але останні тижні російські війська свої стволи все частіше направляють на житлові квартали. Ну, видно, повезло трошки. Ну, понакидало там от землю, там туди-сюди, окна всі. Та сусідам через дорогу зовсім не пощастило. Вони ледве залишилися живими. Від шоку й досі не можуть оговтатися. Як дала сюди. Я оглохла на це, кров пішла. І одразу все біле, не бачу нічого біле, біле, як молоко. І воздуха, кислорода нет. Від родинного гніздечка, в яке подружжя вклало всі свої гроші і здоров'я протягом всього життя, майже нічого не лишилося. Навіть переживши 2014-й, вони не могли уявити, що старість доведеться доживати на руїнах. Це ваш, що у вас тут було? Це була кухня. Холодильник, стол, котел, газова плита з витяжкою, водонагріватель. Росіяни обстріляли їхню вулицю одразу з кількох напрямків. Один зі снарядів приземлився за 2 метри від будинку. Вибухова хвиля винесла стіну у оселі. Це все, що залишилося. Оце відро стояло, не спасло мене відро. Пробило відро з водою і впало у воду. А так би в голову пішло. Російськими снарядами побиті не лише вулиці на околиці Слов'янська, але й в центральній частині міста. І свої військові злочини московиті традиційно намагаються виправдати. Мовляв, б'ють виключно по військових об'єктах. Це частина Слов'янського ринку, точніше все, що від нього залишилося. Росіяни вдарили сюди кількома ракетами, хоча видно, тут заховати військове озброєння неможливо. Та в таких маленьких ядках ледве поміщався крам місцевих торговців. Ось у цій торгувала господарськими товарами Юля. Тільки тиждень тому завезла новий товар. Для отоплення, для водоснабження. Ну, тени були там для печок, от зараз як би ходової печки завезли, електропечки, електротени, спіралі. Та ані від робочого місця, ані від товару нічого не лишилося. Частину ринку росіяни перетворили на брухт. Юля встигла вивезти з міста своїх дітей. Тепер сама задумується про евакуацію, бо роботи вже немає, та й з кожним днем шанси вижити зменшуються. Я так розумію, що все буде пад такий, як і було в Северодонецьку, в Лімані. На жаль, мирне населення буде обстрілюватись все частіше. Тепер же, коли Слов'янськ росіяни рясно накривають артилерію, жителі намагаються втекти від цього пекла. Люди ладні їхати в невідомість, залишаючи тут все своє майно. А з собою беруть лише найнеобхідніше. Обстріли серйозні. Терпіли до останнього. В Рівно. Там вас хтось є? Бог його знає.
Как вам везет? Ми допомагаємо людям, і держава допомагає людям. Ми їдемо на Дніпро, там людей годують, вони ночують. І на слідуючий день наші ж автобуси приїжджають і забирають людей на Рівненську область. І там від держави є поселення. Нині у місті лишилося зо 20 тисяч людей. 80% населення Слов'янськ покинуло у перші місяці широкомасштабного вторгнення. Фактично лишаються ті, кому немає куди їхати і не хочуть ризикувати. І ті, хто чекає руський мір і носить у кишені червону ганчірку з символікою Радянського Союзу. Олег Корнієнко, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини. За минулу добу на півдні України наші захисники знищили 58 росіян. Окрім цього, на брухт перетворено майже 20 одиниць техніки і знищено 4 склади з боєприпасами в районі Чорнобаївки, повідомляє оперативне командування «Південь». Росіяни продовжують обстрілювати наші позиції в Херсонській області. Напередодні окупанти 7 ракетами зі смерчі атакували селище Радушне Криворізького району, а гелікоптером вдарили по урочищу Плотницькому. До того ж, в акваторії Чорного моря рашисти виставили ще 2 кораблі з 15 ракетами типу «Калібр» і 3 великі десантні кораблі. Щодня зростає кількість українських дітей, які стали жертвами повномасштабної війни. Щонайменше 374 окупанти цинічно вбили. За останню добу зросла кількість поранених дітлахів. Загалом їх уже майже 650. Учора в Харкові внаслідок чергового обстрілу поранено 12-річну дівчинку. Цифри, які озвучує Генеральна прокуратура, не остаточні. Зараз неможливо порахувати поранених і загиблих на тимчасово окупованих територіях. Найбільше дітей постраждали на Донеччині, Харківщині, Київщині та Чернігівщині. У Генпрокуратурі наголошують, Росія відповість за кожну дитину. Зупинити Росію можна лише потужною зброєю. В традиційному вечірньому зверненні Володимир Зеленський подякував Сполученим Штатам за підтримку, а також розказав про зустріч із французькою делегацією. Президент процитував голову Сенату Франції Жерара Ларше: «Фронт тримається, поки тримається тил. А нашим тилом є не лише вільна частина України, а й 27 держав Євросоюзу та весь демократичний світ. Щодня ударом по Україні з кожним злочином росіян посилюється рішучість європейців допомагати Україні. Реально зупинити такі терористичні дії можна тільки зброєю, сучасною і потужною. Я хочу подякувати Сполученим Штатам за рішення надати Україні новий пакет оборонної допомоги, 400 мільйонів доларів, додаткові системи «Хаймерс» та інша точна зброя дозволяє робити нам саме антитерористичні кроки, дозволяє зменшувати російські удари їх ракетами по нашим живим людям. 25 років тому молода українська держава досягла важливого дипломатичного успіху. На саміті в Мадриді підписано хартію про особливе партнерство Україна-НАТО. Наша держава показала, що вміє захищати національні інтереси і виходила з-під впливу Москви, незважаючи на її шалений спротив. Взаємини з Альянсом були непрості, але щороку поліпшувались. Ну а після нападу Росії на Україну саме країни НАТО потужно підтримують Київ. І стає зрозуміло, що членство нашої держави в Альянсі альтернатив немає. Мадрид – особливе місто для українсько-натовських відносин. 1997 рік Альянс починав розширюватися на схід Європи, щоб створити зону безпеки на всьому континенті. У Мадриді збирається саміт НАТО. Україна, незалежності якої йде 6-й рік, виказує політичну сміливість. І першою з країн СНД вибудовує відносини з НАТО, не питаючи дозволу Росії. У Мадриді підписується хартія про особливе партнерство між Україною і НАТО. Мадрид 97 безумовно увійде в історію. Як велика за європейськими вимірами держава, Україна відчуває себе невід'ємною частиною центральної, східної та тинності. Тому двері європейських та трансатлантичних інституцій мають і надалі лишатись відчиненими. Володимир Василенко тоді був представником місії України при НАТО. Згадує, Росія робила все, щоб завадити як укладенню хартії, так і взагалі торпедувала всі контакти з Альянсом. Хартія не мала юридичних зобов'язань і стала єдиним можливим тоді компромісом. Але з політичної точки зору це була потужна заява про те, що Україна веде власну гру і не погоджується на роль сателіта Росії. Адже Кремль бачив пострадянський простір зоною свого впливу. Велику роль відіграв тоді президент Сполучених Штатів Білл Клінтон,
який розумів стратегічну важливість України. Москва вела дуже активну дипломатичну роботу в столицях інших держав проти того, щоб Україні була надана можливість вступу в ЄС і в НАТО. Сполучені Штати Америки завжди розуміли роль України в світі і те значення, яке Україна могла відіграти в зміцненні західних демократій. 2002 року наступний рішучий крок. Українська влада офіційно оголошує метою держави вступ до НАТО. Україна і Альянс розпочали щорічні програми. Це детальна карта реформ. Наша країна брала участь в очолюваних НАТО миротворчих операціях в Косово, Іраку та Афганістану. Українська армія отримала розуміння, що таке натовські армійські стандарти. Співпраця з НАТО, вона завжди надавала українським військовим новий досвід, можливості прийняття участі, наприклад, в миротворчих місіях, навчань та тренувань, які саме почали якісно змінювати Збройні Сили України. Одночасно українська влада інформувала українців про те, що таке НАТО, адже багато хто залишався під впливом ще радянської пропаганди про ворожий блок. І щороку кількість прихильників вступу в НАТО зростала, вибиваючи аргумент противників нашого членства, що Україна не готова. Вперше кількість прихильників членства в Північно-Атлантичному альянсі перевищила кількість противників після анексії Криму і окупації Донбасу. Ця цифра постійно зростала, але, як не дивно, трохи знизилася після лютневого широкомасштабного вторгнення Росії. Другий президент України Леонід Кучма вважає, що причиною була готовність української влади на початку війни розглядати нейтральний статус в обмін на гарантії безпеки як умову для переговорів з Росією. І позиція НАТО, яка чітко заявила, що як організація не втручатиметься в українсько-російську війну. Пам'ятаю болісну реакцію на це багатьох наших громадян. Виходить, НАТО – боягузи? Ми ж так розраховували на їхню допомогу, а вони злякалися. Війна розставила свої акценти. На п'ятому місяці масштабних бойових дій підтримка українців вступу до НАТО знову висока, як ніколи. Про нейтралітет забуто, а допомога саме від країн-членів НАТО дає Україні можливість відбивати російську агресію та сподіватися на повернення військовим шляхом втрачених територій. Нашій державі потрібні військові союзники. На думку Леоніда Кучми, блок України, Великої Британії, Польщі та країн Балтії – ефективна ідея, але цей союз не може гарантувати повноцінної відсічі тотальної агресії зі Сходу і не повинен стати замінником НАТО. Абсолютно впевнений, що альтернативи прагненню до НАТО і, зрештою, приєднання до Альянсу у нас просто немає. Як, до речі, немає її і в самої НАТО, якщо вона хоче повноцінно та успішно протистояти тій силі, яку нарешті визначили як найбільшу загрозу для себе. Саме тому нині в Мадриді Фінляндія і Швеція відмовилися від багаторічного нейтралітету і вступають в НАТО. Це наслідок загроз з боку Кремля. Росію Альянс визнав загрозою. І символічно це сталося знову на саміті в Мадриді. Історичне коло замкнулося через 25 років. Якщо Хартія про особливе партнерство 97-го року – це була нічия, так би мовити, то в змаганні між Україною і Росією, Україною і НАТО, то от в даному випадку це геополітична поразка Росії. Прорив в тому, що вперше в історії Альянсу Росія названа як державу, що чинить агресію, як держава, що становить загрозу. Україні Альянс обіцяв максимальну підтримку. Двері в НАТО не просто відкриті. Україну бачать членом євроатлантичної спільноти. Для всіх на Заході нарешті має стати зрозуміло – без України стабільна, гарантована система безпеки цивілізованих країн просто неможлива. Я вірю, що так буде, але чекати цього ще 25 років не можна. Якщо ми не об'єднаємося, історія просто може не дати нам цього часу. НАТО – це не просто військовий блок. Це союз, об'єднаний демократичними цінностями. Українці показали, мають військовий гарт і життями тисяч наших співвітчизників, виборюють свободу і гарантують мир у Європі. Анна Боль, Андрій Гетьман, Факти, ICTV, Єдині новини.
У світі гаряче обговорюють, чим займається Борис Джонсон після того, як залишить посаду британського прем'єра. Daily Telegraph припускає, з великою вірогідністю він завершить політичну кар'єру і повернеться до журналістики, а також виступатиме з лекціями на різних заходах. Свого часу Джонсон був найвище оплачуваним газетним оглядачем у Британії і, зокрема, мав власну щотижневу колонку якраз у виданні Daily Telegraph. За даними видання, депутатський мандат, який зберігається за ним після відставки з поста прем'єра, Джонсон поки не здаватиме, щоб не нашкодити своїй консервативній партії, яка останнім часом втратила підтримку виборців в окремих округах. Що ж до майбутньої кар'єри екс-прем'єра, то припущення лунають дуже різні. Зокрема, існує думка, що його кандидатуру можуть розглядати навіть на такі посади, як генеральний секретар ООН чи генеральний секретар НАТО.